Термоконтейнер EPP600 – це високоякісний термоконтейнер для транспортування харчових продуктів в гастроємностях. Їх розмір, матеріал, кількість можна придбати окремо. Внутрішній об'єм термоконтейнера – 86 літрів. Контейнер розроблений зі спіненого поліпропілену високої щільності. Це міцний, легкий та екологічно чистий матеріал. Його легко транспортувати навіть у заповненому вигляді і практично неможливо розбити. Надійне кріплення завісами дверцят до корпусу контейнера та защібок надійно тримають їх закритими. Термоконтейнер має 12 направляючих під гастрономічні контейнери GN1-1, розмір 530 на 325 мм. Раціонально використовувати 1/1 65 в кількості 6 штук, 1/1 100 в кількості 4 штуки, 1/1 150 в кількості 3 штуки, 1/1 200 в кількості 2 штуки. Також можна використовувати гастроємності з розміром 1/1 та 1/2. Рекомендуємо кришки з силіконовим ущільненням, які герметично закриють гастроємність. При зберіганні і транспортуванні є можливість штабелювання, що економить робочий простір. Популярні серед користувачів, які цінують зручність, якість та комфорт. Термоконтейнер підходить для їжі різної температури, як гарячої, так і холодної. Має високі ізоляційні властивості, зберігає продукти від -40 до 120 градусів Цельсія за умови, що лотки заповнені більше, ніж на 75% і в закритому стані. При транспортуванні гарячої їжі на протязі 4 годин втрачається 1,5 градуси Цельсія за годину. При транспортуванні заморожених, охолоджених продуктів на протязі 4 годин втрата холоду коливається в межах від 0,6 до 6 градусів Цельсія, в залежності від до якої температури охолоджено продукт. Основне призначення – це транспортування, доставка їжі військовим, в шкільні, медичні заклади, невеликі підприємства, в сільськогосподарській діяльності, кейтерінг, організація фуршетів на відкритому повітрі.